точка доступу. Інтеграційно-ресурсний центр щоднями відкрив свої двері для жителів Тячівської територіальної громади та українців з числа ВПО. Масштабний проєкт на базі місцевого будинку культури реалізували УВКБ ООН в Україні спільно з регіоном Карпат-Неяка та Тячівською міською радою. Ми всі розуміємо, що вже 3 роки триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І люди, тікаючи та шукаючи домівок в інших областях, приходять сюди, у Тячів. Вони в першу чергу потребують допомоги та підтримки. І саме тут люди змогли бути почутими. Завдяки співпраці міської ради, підтримки міжнародної спільноти, зокрема УВКБ ООН, найголовніше – залучення громади та внутрішньопереміщених осіб. Тут вони зможуть інтегруватися у приймаючу громаду, і це дійсно є прекрасним прикладом такої роботи. Цей центр має дуже великі перспективи для розвитку. Головна мета проєкту – допомогти внутрішньопереміщеним особам інтегруватися у місцеву громаду, створити місце для збору молоді та об'єднати перспективних хлопців та дівчат задля реалізації ініціатив з покращення рідної громади. Цих людей треба забезпечити не тільки тим, що їм важливо поїсти, чи де вони будуть спати, а вони мають мати місце, де вони проведуть свій вільний час, де вони можуть знайти нових друзів. І це дуже важливо, що саме тут, в цьому центрі, не тільки для дорослих, але ми можемо створити такий затишний куточок і для дітей, і для молоді. І ви бачите ці багато талановитих дітей, які приходять сюди для того, щоб навчатися танцювати сучасним танцям. Також вони навчаються танцювати народні танці. Тобто це дуже важливо, щоб всі люди, які приїхали в Закарпаття, в цю громаду Тячівську, вони мали місце, де вони будуть проводити свій вільний час. Розпочали облаштування простору ще у 2023 році. На площі близько 300 квадратних метрів створили молодіжний хаб, актову залу, коворкінг-центр та залу для танців. У центрі є місце для роботи та проведення вільного часу. Було створено молодіжний простір для інтеграції ВПО в місцеву громаду. Після цього була ініціатива розширити цей простір для сприяння розвитку молоді і розвитку культури та спорту в цій громаді. Ініціатива була активно підтримана міською владою, і за фінансуванням ВКБ ООН вдалося втілити такий масштабний проєкт. Ми сподіваємося, що він сприятиме інтеграції молоді в суспільство, ВПО в суспільство і в створенні подальших великих проєктів і культурних спільнот в цьому всій місцевості. Всього за рік вдалося провести капітальний ремонт приміщень, закупити необхідні меблі та обладнання і створити простір, у якому затишно та цікаво проводити час як дорослим, так і малим. So now we are handing this over to the community, and I have a full trust that the community will make the best out of it. For the local integration of those people who fled the war. I wish you all the best and thank you very much for all your hard work and I hope to see you soon. Тячівська міська рада вже близько року співпрацює з міжнародними організаціями, тому центр – результат тісної взаємодії та титанічної роботи партнерів. Чи це буде культурного спрямування заходи, чи це будуть просто якісь майстер-класи, чи просто якісь зустрічі з метою підтримки психоемоційного стану тощо. Ми завжди раді гостям. Оскільки цей будинок культури, він є центром, культурним центром, він є лицем громади нашої, на базі нього займається і центр позашкільної роботи, і дитяча бібліотека, і організаційно-методичний центр культури. Тобто всі від маленького до великого бувають в цьому будинку культури і безпосередньо стають учасником будь-якого заходу чи проводять гарну дозвілля. На базі центру створили молодіжну раду, що активно працює та залучає молодих хлопців та дівчат до громадської діяльності. Спільно з органами місцевого самоврядування реалізовують проекти та ініціативи, що урізноманітнюють культурне життя тячівців. Цей коворкінг-центр надає нам більше можливостей для реалізації якихось наших проєктів, наприклад, проведення якихось конференцій, молодіжних форумів, тренінгів і так далі. Тобто це надає нам більше можливість по залученню саме внутрішньопереміщених осіб. Так, у нас надзвичайно активна молодь у громаді. В чому суть сама молодіжної ради? Це надати комфортне надати приміщення, щоб вони почували себе добре, оскільки ми розуміємо, наскільки їм важлива підтримка зараз.
Простір відкритий для всіх жителів громади, тому кожен охочий має можливість використовувати кожну залу та приміщення, що відтепер доступно як для місцевих мешканців, так і для українців з числа ВПО.